Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Подобається мені хід думок такого напрямку, а не подобається мені ні думки, ні те, що говорить Соловйов, бо, власне, він каже, що в оцій імперії, в якій лищата терору, лищата приниження, тиску на місцеве населення, залякування, просто уже стиснулися так, що ніби скоро тріснуть, вони не вщухають. Але Соловйов на своїх пропагандистських шоу каже, в Росії всі права людини дотримуються. Давайте послухаємо. Єдина країна, де є свобода, уважение к человеку и к его правам – это Россия. Единственная страна, которая высоко подняла европейские ценности, как результат, на 2 с лишним года выросла средняя продолжительность жизни россиян за этот год. А вот это море людей. Нравится? Кселедки. Мир бушует. Спокойствие только в России и в Китае. Спокійствие, стабільність, пенсія там якась. А вони взагалі таке городять, що треба заборонити там і всі соцмережі, і акаунти, і в телеграмах. Бо воно що? Ну, які дискусії онлайн? Дискусії мають бути в реальному житті. Якщо тобі... З ноги в живіт, да. Дубінкою, автозак. В лице. Контакт має бути між людьми. Да, що це за? Я не відчув, не зрозумів. Про це говорить, говоримо не ми, про це говорить мер Оренбурга, некто Сергій Салмін. Він просто таки каже, що от... отримає людина і тоді зрозуміє, як жити, а так не пойме. Давайте послухаємо. І благодаря соцсетям і, відповідно, нашим гаджетам, я ще раз повторюю, виросло ціле покоління, яке за свої слова не отримали ні разу в а в це больно. Коли нос на бок, кров тече, це больно. Но я на за свої слова відповідати можна же, правда ж? Вот это мое личное отношение к анонимным телеграм-каналам. Потому что еще ни один не пришел, вот так вот передо мной не встал и что-то такое не сказал. Почему? Ну, потому что я ж могу отреагировать как муж, как отец, как спортсмен, как человек, который вот, ну, сейчас я говорю там не про свое служебное положение, да, защищаю свою честь. Власне, ти бачиш, як поводить себе чиновник високого рангу. Він собі дозволяє розповідати, що я буду бити в морду, я буду мати носи. По-перше, він каже, що це болить. Очевидно, він з свого дитинства з ОПГ знає, що таке болить бити морду і ламати носи. Це перше. Ну, він, може, несправедливий. Він сам бо займався. Це було таким популярним СРСР. І я тобі скажу, що загалом це свідчить про прогнилість максимальну апаратського чину в Росії, коли такого рангу... Можна вважати, як оцей от напівлисуватий чолов'яга. Як Медведєв собі дозволяє виписувати будь-що? Зважаючи, що він колишній... Він другий президент цієї країни, він дозволяє собі так висловлюватися. Це означає лише одне, що зовсім немає, знаєш, культу поведінки, культури, і їм до Європи, як до неба рачки, тому що він розповідає, що вони якось там в 2,5 рази підняли цінності Європи. Ні, без вас Європа цвіте і пахне. В цю Європу йде Україна, і нам вас абсолютно не потрібно. Кордон, якщо з вами і буде в тій формації, яку ви зараз маєте називати Російська Федерація, ну, це ще питання часу. Подивимося, впишемо всі ваші кордони в Будапештський меморандум майбутній, внесемо вам там гарантії, а потім будемо ці гарантії порушувати. І, до речі, ще наприкінці години хочу цікаву заяву президента Сербії Олександра Вучіча, який постійно поглядає там в бік російської недоімперії, хоча Сербія на території Європи, але морально в нього там бувають у них такі зашквари, назвімо це, як є. І от, говорячи про вступ України до Євросоюзу, він каже, що Україна хоче пришвидшитися в цьому питанні, і, ймовірно, воно буде вирішуватися уже влітку цього 2023 року. Але в якому контексті він це подає? Знову в такому проросійському, агресивному. Він говорить, що Україні це потрібно, бо всі вже розуміють, що перемогти Україні, Росію у військовому сенсі, на полі бою буде, каже Вучич, нелегко, точніше, майже неможливо. Тому, на його думку, Україна збирається набрати великий імпульс щодо членства в ЄС, але ну, ми всі розуміємо, що перемога якраз на полі бою і буде. І на відміну від Сербії, інші країни Європи надають все своє озброєння, все, що вони можуть надати, надають нам свої міки. От Польщі кажуть, всі свої винищувачі не можуть віддати, звісно, для того, аби була зміцнена і Польща. Але все одно віддають із 40 літаків 29, по факту, навіть більше, і летять, надають країни Європи нам всю допомогу. Тому такі заяви Вучича спрямовані, ну, навіть не зрозуміло на що. Ну, Іра, як знаєш, кажуть у відомій приказці,
собаки лають, караван йде.